Злякалися москалики. Так, а що ж таке? Що ж сталося? Ну, окрім Міністерства оборони РФ, один дрон, ймовірно, впав ще й поблизу штаб-квартири головного управління розвідки щодо контрнаступу на Комсомольському проспекті. І підмітив це журналіст незалежної міжнародної розвідувальної спільноти Белінкет Христо Грозів. А от до Кремля від Комсомольського проспекту близько 4 кілометрів. Ну, в принципі, все дуже поруч.